20 тисяч пачок сигарет у кузові трактора. Вчора під час патрулювання наряд відділу Дякове за 500 метрів від кордону виявив трактор із причепом. Водій останнього вдався тікати і влаштував перегони з прикордонниками. Проте після трьох попереджувальних пострілів правопорушник зупинився. Під час огляду прикордонники виявили у кузові 41 пакунок із сигаретами та саморобні дерев'яні містки. У автівці перебували ще двоє людей. Проте жоден не мав документів для засвідчення особи. Контрабандистів та їх товар було доставлено до прикордонного підрозділу. На усіх трьох складено протокол про вчинення ними адмінні правопорушення. Справу скеровано до суду. Виявлені понад 20 тисяч пачок сигарет, трактор та причеп передано співробітникам ДФС. Крім того, про виявлення ознак кримінального злочину за статтею 204 Кримінального кодексу України незаконне виготовлення, зберігання збуту або транспортування з метою збуту підакцизних товарів до Нацполіції, ДФС та Закарпатської митниці направлені повідомлення.